Це новини на ЮА Закарпаття у студії Андріана Куфель та команда Суспільного. Вітаємо. Українську православну церкву Московського патріархату перейменували на Російську православну церкву. За закон сьогодні проголосували 240 народних депутатів. Окрім зміни назви, документ передбачає, що Російська православна церква не може бути представлена на території українських військових частин та на фронті. Церква, центр якої знаходиться в державі-агресорі, повинен мати в своїй назві повну назву тієї церкви, якій він підпорядкований. В даному випадку йдеться про те, що якщо є якась церква, яка є в єдності чи яка підпорядкована церкві російській, вона повинна називатись не українська, а називатись російська. Проти перейменування церкви майже у повному складі виступила фракція партії «Опозиційний блок». Це абсолютно дискримінаційний проєкт, насильницький, бо Українська православна церква канонічна – це церква українського народу. В ній служать священники українці і моляться також українці. І центр її керівництва, згідно зі статутом, у місті Києві. Після голосування в сесійній залі побилися депутати. Нестор Шуфрич з опозиційної платформи «За життя» зняв із трибуни плакат, де йшлося про лідера українського вибору Віктора Медведчука. До нього підбігли інші парламентарі, зокрема Юрій Береза з «Народного фронту». Далі без коментарів. Перейде в перерву обідню. Я змушений. Колеги, колеги, припиніть, зупиніться. Я... Зупиніться, я скажу. Колеги, зупиніться. Я прошу зараз, я ранкове засідання оголошую закритим, я оголошую перерву і прошу зупинити конфлікт. Сьогодні біля Верховної Ради представники Української православної церкви Московського патріархату провели мітинг-молебень. Учасниця заходу Людмила Марченко розповіла, віряни молилися за те, щоб народні депутати утрималися від перейменування церкви. Ми ніякого Путіна не поминаємо, бо є канонічні правила. Спочатку поминається патріарх, потім предстоятель церкви і третій президент. І ми поминаємо Порошенка. Ми хочемо, щоб ми були Українська православна церква. Якщо вони назвуть нас Руською церквою в Україні, від цього не зміниться наша українська суть. Нагадую, 15 грудня Об'єднавчий Собор обрав митрополита Переяславського і Білоцерківського Епіфанія на пост предстоятеля Єдиної Православної Церкви України. Президент Петро Порошенко представив його як митрополита Київського і всієї України. Після обрання Епіфаній закликав архієреїв та вірян долучитися до новоствореної церкви. УПЦ Московського патріархату виступила проти надання Україні Тумусу та створення нової Української Православної Церкви. Створити два окремі комунальні підприємства – Ужгородську міську поліклініку і лікарню – таке рішення ухвалили сьогодні депутати на позачерговій сесії міськради. Деталі розкаже Мирослава Жабай. Позачергова сесія міської ради. Лікарі Ужгородської поліклініки прийшли з'ясувати, чи будуть реорганізовувати їхній медичний заклад. Позачергову сесію скликали через незгоду лікарів з рішенням мера ветувати голосування депутатів на сесії 13 грудня. Тоді начальник міського відділу охорони здоров'я запропонував проект про об'єднання міських лікарні та поліклініки. Проти такого рішення виступили медпрацівники поліклініки, які прийшли на сесію. Після протесту медиків міські депутати не підтримали проект про об'єднання двох медзакладів. Проголосували за створення окремих підприємств. Мер Богдан Андрієв рішення ветував. Були проголосовані критичні зауваження, які унеможливлювали виконання цього проекту рішення. Про створення цих же комунальних некомерційних підприємств, але проект рішення був проголосований в цілому за об'єднання, тому його не можна було виконати. Лікарі поліклініки висловились проти вето мера. Про це вони сказали Богдану Андрієву вчора, 19 грудня, на зустрічі з ним в актовій залі Ужгородської міської поліклініки. Чому нема тих проєктів окремо на сайті міської ради, що буде створено? Вони зараз будуть. Міський голова скликав на прохання медиків позачергову сесію. Сьогодні депутати проголосували за створення двох комунальних некомерційних підприємств – міських поліклініки та лікарні. За 27 рішення прийнято.
Зміна форми власності медичних закладів необхідна для впровадження медреформи, каже головна лікарка міської поліклініки Віра Качанова. Національній службі здоров'я України будуть розроблені відповідні документи директивні, які нас будуть скеровувати покроково далі. Тому ми не йдемо в якусь реформу незрозумілу, ми йдемо в зрозумілу реформу, яка буде опрацьована і яка буде вестися юристами Національної служби здоров'я України. 1 липня 2019 року Ужгородська міська поліклініка зможе отримувати збільшене фінансування. Частину грошей платитиме Національна служба здоров'я України, іншу отримуватиме з міського бюджету. Медичне обладнання для допомоги дітям із вадами слуху сьогодні передали Закарпатській дитячій лікарні. Кошти надійшли від Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». За словами обласного представника фонду Марії Рущак, за підсумками цьогорічної акції в краї зібрали понад 400 тисяч гривень. Це третій результат в Україні. На ці гроші придбали діагностичний аудіоматер, кістковий телефон та ноутбук з операційною системою для програмування слухових апаратів. Збір коштів проводився таким чином, що ми перед тим попередавали скриньки в райони, і в кожній школі, хто бажав, звичайно, ми не можемо насильно нікого заставити, і стояли скриньки. І там дітки по гривні, по два, хтось від булочки своєї відривав, хтось спеціально приносив. І отак ми отак збиралися ці кошти. Збиралися лише з 2 по 22 квітня оці кошти. Благодійна акція «Допоможи ближньому» відбудеться 21 грудня в Ужгороді. На площі Театральній волонтери збиратимуть речі для дітей. Охочих допомогти чекатимуть з 9 до 19 години. Всіх чекаємо з благодійною акцією «Допоможи ближньому». Ця акція допомагає дітям з дітбудинку та дітям з бідних сімей. Ми збираємо іграшки, речі, одежу. І ми на всіх чекаємо з чаєм та з солодощами. На цю годину у нас все. До зустрічі о 19:00.